Всім привіт! Сьогодні прям супер спонтанне відео, тому що я зовсім не планувала сьогодні щось знімати, тому що я хворію вже четвертий тиждень. Зовнішній вигляд в мене не дуже. Я зразу прошу вас вибачення і голос теж, але сьогодні така класна погода, сонячна, тепла. І я прям в своєму домашньому одязі сьогодні хочу вам розказати про ті продукти, які в мене закінчились. А їх дуже багато, тому давайте вже починати. Почну я, напевне, з продуктів для волосся, тому що зараз у мене їх найбільша кількість. Я все ще в пошуках того ідеального догляду за волоссям, і я майже у цілі. І класний варіант, аби можна було протестувати якомога більше продуктів і знайти саме той, це саме ось такі от тестери. Бачите, скільки в мене їх? Почну з шампунів. Закінчилась у мене ось така от баночка від Деркос. Це Віши і лінійка для жирної шкіри з лупою. Зразу скажу, він дуже круто вимиває корені волосся, але може трошки підсушувати шкіру голови, і в нього просто противний запах сірки, саме хімозної сірки. В цілому якість ось цих от Деркос шампунів мені дуже сподобалась, тому я купила ще пробнички собі. Перший для потовщення волосся, а інший з прокератином для реконструкції поверхні волосся. Мені ось цей помаранчевий сподобався більше, тому я замовила в повному розмірі його. Зараз, підождіть, мій кіт пройде. Його потрібно небагато, класно вимиває волосся, добре піниться, але шампуні зі зволожуючими комплексами дуже швидко їх жирнять. Тому мити волосся потрібно з ними частіше. Що стосується масок для волосся, я конкретно підсіла на Kérastase. І ось в мене пусті пробнички. Дуже сподобалась оця лінійка для блонду. Саме їхній фондан прям супер шикарний. Він теж в мене вже закінчився. Це travel версія. Я пробувала цієї лінійки маску, але точно впевнена, що фондан краще. Як мінімум по текстурі і легкості вимивання з волосся, ефект абсолютно однаковий, що від маски, що від фондану, але цим користуватися приємніше і простіше, це точно. У кого фарбоване волосся, не блонд, рекомендую ось таку лінійку. Хрома Абсолю. В мене від них є теж спрей, дуже мені сподобався. Пізніше у відео буде окреме відео, з цим всім я розкажу. Для свого волосся нічого краще я не знаходила. До речі, ви мене питали, який тип волосся в мене. Тонке, освітлене, пухнасте. Коротше, дуже проблематичне. Маски від італійських фірм я зовсім не рекомендую, вони слабенькі, я про це вже говорила в своїх відео, тому не рекомендую до покупки. Далі, ось таке от мило для волосся, новинка від Nature Box, яку вони рекламують. Мені зовсім не зайшла. Виглядає як звичайний брусок мила, який дуже погано розмилюється. І ось у душі мені потрібно було хвилин 10, щоб з нього якось видобути піну і помити волосся. Коротше, з ним важко, коротше, з ним довго, тому не рекомендую. Є набагато кращі варіанти, той же Деркос, який не потрібно милити 4 години, поки у вас витрачається вода, до речі. Закінчився у мене ось такий от шампунь від Gliss Kour, який, до речі, мені сподобався. Він фіолетовий для блондинок. Я не бачила в нього тонуючого ефекту, це точно, але в цілому гарно промиває корені і волосся після нього м'ягеньке. Тому якщо у вас не до кінця вбите волосся, як у мене, то рекомендую, спробуйте, і дуже бюджетний, до речі, варіант. Далі, в мене закінчилось ось таке от масло. Це корейський бренд, не знаю, як його навіть виговорити. В цілому масло непогане, але не саме краще. І мені здається, що тут в складі самі силікони, тому що після сушки феном. Кінчики залишаються сухими, але не відпадають, що теж добре. І ще, поки не забула про волосся, я чомусь завжди забуваю вам показати, це вітаміни від Doppelherz, саме для краси та здоров'я волосся. Я бачила результат, я не скажу, що там вони супер добре почали рости або менше випадати, але я почала помічати ось тут, як відростає маленький пушочок, ось такий, бачите? Раніше в мене таке було тільки, коли я закінчила годувати груддю. І зараз на фоні цих стресів для мене це прям маленька перемога. Ще можу рекомендувати класні вітаміни Перфектил. Далі покажу вам філери, тому що завжди їх показую в відео, вони, напевно, мені вже набридли, але це дійсно так, я ними користуюся і я бачу ефект. Якими вони важкими і наповненими стають, і те, що їх потрібно використовувати раз в місяць, для мене це прям супер. Далі закінчився в мене ось такий от крем від La Roche-Posay, серія Tolerant Sensitive Cream, це
для чутливої сухої шкіри. До цього я завжди купляла собі Ліпікар. Це теж для суперсухої шкіри, але він набагато важчий, ніж цей. Якщо Ліпікар – це такий густий батер, ця лінійка Толеранс можна наносити сміливо на все лице. В нього текстура молочка, яке добре розподіляється по шкірі, дуже швидко поглинається і точно підійде навіть не тільки для сухої, але й для комбі шкіри. Для сухої це може бути трошки замало прямо у такі морозні дні зимові, тому я взяла трошки іншу лінійку, про яку розповім уже в своїх покупках. Не липкий, не противний, який точно вам сподобається. Далі закінчилась ось така от міцелярна вода в мене від Біодерма. Я завжди беру ось таких от маленьких об'ємах по 100 мл. Подобається мені у них оця рожева лінійка Sensitive для чутливої шкіри. Дуже класно знімає макіяж. І вона точно вам не випече очі. Вона зовсім не пече. Навіть якщо, мені здається, капнути її в очі, нічого не буде. Коротше, якщо шукаєте хорошу міцелярну воду, точно оця вам сподобається. Закінчилась в мене знову паста від Splat, яка біокальцій, я про неї казала в минулих пустих баночках, і зараз в мене наступний вже тюбік пішов, ніяк не можу з неї злізти, ніяк не можу знайти її аналог. Якщо знаєте, напишіть мені, будь ласка, для чутливих зубів те, що саме чистить, тому що якщо лінія чутливі, зазвичай вони зовсім не справляються з нальотом і добре знижував чутливість, тому я вас дуже прошу, якщо знаєте, я хочу з неї злізти, знайдіть мені якийсь аналог. До речі, про злізти. Лінзи, хто дівчат носить, AquaView Oasis, контактні м'які лінзи. Раніше я їх дуже любила, це мої прям улюблені, я завжди їх купляла. У них були перебої з поставками, і зараз вони прийшли в нові партії, але вони жахливі, просто жахливі. Майте на увазі, що вони вже не такі, як раніше. І в мене залишилась тут декоративна косметика, яка сьогодні піде в смітник. Сьогодні я буду викидати ось такий от пробник пустий від Clarins, це тональна основа, яка змінює колір. У мене є окреме відео там, де я це все тестую. І зразу скажу, що мені вона не сподобалась, незважаючи на те, що вона коштує дорого. Але вона жахлива, вона п'ятнить, вона не розподіляється по шкірі навіть після нанесення зволожуючого крему. Коротше, не завжди те, що дороге, хороше. Помада від MaxiColor, яку я колись брала для відео з українською косметикою. Мені дуже сподобався колір її на сайті. Те, що ми бачимо в пулі, він сильно відрізняється від того, як він виглядає на губах. Сама формула, ну, м'яко кажучи, не дуже. Вона розтікається, вона не стійка. І вона забивається оці от всі тріщинки, які не бачу причини її залишати в себе в косметичці. Ось такі от відео з пустими баночками у мене вийшло. Дуже сумбурне, дуже непідготовлене. Величезно вам дякую за увагу. Пишіть в коментарях, що вам подобались косметики за останній час. Я теж буду до цього придивлятися. Вам велике дякую за увагу. Я вас всіх цілую. І пока!